Фінансова допомога, але не для всіх. Відбудують втрачений бізнес, але теж не всім. У Черкасах потерпілі внаслідок російської ракетної атаки підприємці вже 8 місяць чекають обіцяної мерією фінансової підтримки. У міськраді затримку пояснюють необхідними бюрократичними процедурами, але обіцяють, що найближчі тижні гроші виплатять. Щоправда, не багато, та й не всім. Про все в деталях Станіслав Кухарчук. Так палав Черкаський центральний ринок вранці 21 вересня минулого року. Тоді уламки російської ракети впали на готель, кіоски та магазини. Вигоріло майже 700 квадратних метрів торгівельних площ разом із частиною готелю. І лише дивом ніхто не загинув. Скажіть, будь ласка, мені треба ось така штука. Через 8 місяців після руйнівної атаки пані Олена продовжує торгувати сантехнікою на центральному ринку. Щоправда, замість магазину в неї намет із саморобними столами. Бізнес жінці довелось відроджувати буквально з нуля. Магазин згорів разом із крамом на понад півмільйона гривень. Нас в оренді був наш магазин, там був товар. Ми якраз ще отримали новий товар. Два дні отримали новий товар. Там багато згоріло. Витяжки, мойки погоріли, борги залізли і виплатили гроші. У схожій ситуації опинились десятки черкаських підприємців, які торгували на ринку, мали офіси та кав'ярні в зруйнованому готелі чи поряд із ним. Одразу після влучення ракети представники міської влади пообіцяли їм фінансову підтримку. Адже втрати малого бізнесу сягнули десятків мільйонів гривень. У Наталі вигорів орендований кіоск із обладнанням на майже 800 тисяч. Вона одразу подала заяву на допомогу з міського бюджету, але їй відмовили. Кажуть, що не було комісії, яка б зафіксувала ваші втрати. Ми були підприємці, ми сплачували податки, ми сплачували оренду. Це все у нас є договіри оренду, але от не вважають нас за потерпілих, і все дуже-дуже обідно, тому що наш весь куток все втратив, повністю згребли. Майже всі постраждалі підприємці орендували торгівельні точки на ринку з власного майна. В них був лише товар та торгівельне обладнання. А от головним критерієм для отримання фінансової допомоги з міського бюджету була наявність черкаської реєстрації ФОП та право власності на знищене або пошкоджене приміщення. Положення, одна заява, ну і по суті ті документи, які мають подаватися. Керівниця департаменту економіки Черкаської міської ради показує стос документів, які надали власники пошкоджених приміщень. Таких на фінансову допомогу від міста затвердили 42 підприємці. Переважно це ті, у кого орендували торгівельні приміщення. Для них у бюджеті вже заклали 5 мільйонів гривень підтримки. Ті суб'єкти підприємництва, які майно яких, об'єкт яких пошкоджено, об'єкт власності, отримують 50 тисяч гривень. Ті суб'єкти, які підтверджують знищення повністю майна, отримають 100 тисяч. Тим, у кого був знищений товар, сподіватись на допомогу міста годі. Таким підприємцям у мерії радять звертатись по державну допомогу через «Е-відновлення». Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».